9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські бойовики застосували артилерію 152-го калібру. Із забороненої зброї вели вогонь по Новотошківському на Луганщині. 10 снарядів випустили по Новолуганському, пошкоджено лінії електропередач і кілька господарських приміщень. З артилерії меншого калібру та мінометів окупанти обстрілювали позиції військових на Приазов'ї. Втрат серед українських бійців немає. Вогнем у відповідь армійці знищили 2 бойовиків. Сьогодні на Сході зафіксована 1 ворожа атака. Окупанти обстрілювали Кримське із мінометів. Майже 5 років знадобилося, щоб встановити особу захисника, який загинув 2014-го поблизу Іловайська. Чому так довго тривала ідентифікація, розкажуть наші кореспонденти. Ці кадри відзняті в жовтні 2014-го під Запоріжжям. Саме тоді тут з'явилися перші півсотні могил невідомих героїв. Тих, хто намагався вийти з Іловайського пекла. Судмедексперти так і не змогли ідентифікувати понівечені тіла. Замість імен на табличках номер і напис «Невідомий боєць». І ось одному з них нарешті повернули ім'я. 20-річний Руслан Дейнеко служив у 92-й окремій механізованій бригаді. Забрати тіло сина в Запоріжжя приїхали батьки з Харківської області. Руслан був контрактником, розповідають батьки. В армію пішов ще до початку війни на Донбасі. Та на фронті провів лише кілька днів. 27 серпня його бригада потрапила в засідку в Старобешівському районі. Тоді Руслан востаннє подзвонив. Сказав, що обстрілюють і почав говорити, як там хоче іншу роботу. І все, більше нічого. Казав, що було дуже страшно. Мама, нас обстрілюють, мені дуже страшно. Ну, а ми нічим не могли йому допомогти. Бригада мала деблокувати побратимів у Іловайському котлі, кажуть волонтери. Це було 28-го, розумієте? Тобто їх завели в пастку і знищили. А 29-го вже почався так званий «зелений коридор». Від самої машини залишилося тільки ствол, катки, шасі. Усі ці роки батьки сподівалися, можливо, Руслан в полоні. До того ж їм постійно дзвонили невідомі. В течение 2 лет нас терроризировали мошенники. Сказали, то в одном месте, то в другом. Давайте деньги, мы вам все. Зато теперь мы будем знать, где его могилка. Потому что почти 5 лет лежало дитё, никто не подошел. А ще всі ці роки сім'я чекала результатів аналізу ДНК. Експертиза проводиться не місяць, не 2. І після цього, як вже було прийнято всі ряд експертиз, ми встановили, що це, да, дійсно, це є Дейнеко Руслан Юрійович. Тепер, після стількох років, тіло захисника нарешті відвезли додому. Його поховають на Батьківщині, в рідному Чугуєві. Тим часом на цвинтарі під Запоріжжям залишається невпізнаними ще 78 бійців. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запорізька область. У Черкасах розлючений натовп мало не вбив п'яного водія, який на переході збив людину і втік з місця злочину. Згодом він повернувся, покинувши машину за кілька кварталів. Очевидці аварії викликали швидку та поліцію. Від їхнього самосуду винуватця врятували патрульні, які його затримали. За життя чоловіка постраждалого в ДТП борються медики. Він у вкрай тяжкому стані. У крові водія експерти виявили 2,2 проміли алкоголю. Це приблизно пів пляшки горілки. Збив і втік. Доганяли, він розвернувся і втік в другу сторону. Ну там парень загнитив на КамАЗі, бо він його зажимав, номера записав, от і розвертався, мішав, чуть не ударив. Тяжчими обставинами в даному випадку є, в першу чергу, це стан алкогольного сп'яніння. За попередньою інформацією, що водій вже притягувався за їзду в нетверезому стані. Київ втрачає свою історію. Сьогодні у столиці залишилося лише 12 будинків 18 століття. Майже всі вони або напівзруйновані, або занедбані. Втім, одну з таких старовинних будівель на Подолі таки вдалося врятувати від руйнації. Про те, як київська династія зберегла історію, розкаже Ольга Клюєва. Це частина Могилянської академії, а ось цей дах... Ось цей дах. Це і є наш будинок. У цьому найстарішому житловому будинку Києва родина Антона мешкає 128 років. Нині тут господарює вже 7-е покоління роду Нічаєвих, відомої династії київських кондитерів. Була така річ, як пряники. І на той момент в Києві це був один з місцевих хітів солодощ. Наша сім'я виробляла ці пряники. Це постійно була наша серцевина, наше родинне гніздо, навколо якого крутилася вся історія і нашого роду. Перший поверх будівлі зведений понад 230 років тому, в далекому 1784 році. Дві кам'яні зали, склепіння, безліч старовинних меблів та деталі інтер'єру. Тут просто все дихає історією. Прапрадідусь Антона навчався на одному медичному курсі і товаришував з Михайлом Булгаковим. А під час буремних подій громадянської війни тут переховувався головний анархіст Нестор Махно. Найнявся на роботу до мого прадіда в якості служанки. І кажуть, що в нього було таке миле обличчя, як в дівчини, і що ніхто не запідозрив, що це юнак, перевдягнений служниці. Коли прийшла царська поліція і почала розказувати, а ви знаєте, хто на вас працював, тільки тоді виявилася правда, що це, власне, був чоловік, чоловіка цього звали Махно. Цей свідок історії пережив війни, повені та революції. Під час Велетенської пожежі на Подолі залишився одним з 5 уцілілих будинків. А от від постійних проривів теплотраси під фундаментом історична будівля почала стрімко руйнуватися. Час від часу проривало, і місто не хотіло нести відповідальності за те, що її тут прориває. Тож нам за власний кошт довелося перекласти цю теплотрасу. Ми в доволі ліберальному дусі виховані і вважаємо, що за все, що відбувається довкола нас, несемо відповідальність тільки ми. Нещодавно власники будинку дозволили використовувати одну з кімнат для екскурсій, літературних читань та моновистав. Я пам'ять, ти не сищеш знака. Не віриш, що то був я. Заради своєї однієї екскурсії я потрапила у цю будівлю, і моє життя вже ніколи не буде вже таким, як воно було раніше. Будиночок, він не такий простий, як може показатися. Він когось приймає, когось не приймає. Господарі переконані, що творчі заходи у будинку привертатимуть увагу до проблеми збереження старовинного Києва і допомагатимуть родині зберігати свою історію та історію міста. Ольга Клюєва, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». 2 тижні на порятунок. Аби дати шанс на життя 5-річній Полінці Чубенко з Черкас, її батьки мають зібрати 70 тисяч євро. Торік улітку у малечі діагностували саркому Юінга. Відтоді дівчинка пройшла вже 6 курсів хіміотерапії. Щоб перемогти хворобу, Полінці потрібне протонне опромінення, а його в Україні не роблять. Аналізи, лікування і знову аналізи. У коридорах обласного онкодиспансеру Анна ні на мить не полишає свою 5-річну донечку. Уже понад півроку вони разом долають важкий шлях до одужання Полінки. Минулого літа у малечі виявили злоякісну пухлину у кістках тазу. Відтоді дитина пройшла усі кола пекла і не здалася. А за свій бійцівський характер навіть отримала від волонтерів особливо в'язану шапочку. Щоправда, знімати її Полінка страшенно соромиться. Да, эта шапка сама по себе объемная, еще в мене є котик, така шапочка, такий котик. Волосся Полінка втратила після 6 курсів хіміотерапії. У дитячому відділенні і вона, і її мама почуваються вже як вдома. Тут і власне ліжко в палаті, і іграшки, зроблені Поліною. Більше часу проводимо тут, ніж вдома. І навіть коли там нас на тиждень відпускають, то ми 2 на тиждень на аналізи приїжджаємо. Да, ми тут пролежали на цьому ліжку 6 місяців. Додому все одно хочемо. Так, додому. Я би, якщо можна було, я б додому отак, як ракета улетіла. Закрилась там і все. Шансів на одужання у Полінки чимало, кажуть лікарі. Хіміотерапію організм дівчинки витримав, і пухлина припинила ріст. Але побороти саркому Юінга не так вже й просто. Рак кісток, грубо кажучи. Лікування дуже довго тривало. І ми пройшли, може, менше половини шляху. Зона ураження у неї права здухвина кістка тазова, уражений таз. У неї 3-я стадія з ураженням прилеглих лімфатичних вузлів. Наступний етап лікування – це протонне опромінення, але в Україні його поки що не проводять. У розпачі Анна відправляла запити у лікарні Німеччини та Іспанії. І німецька клініка погодилася прийняти і пролікувати дитину вже у середині березня. Дитина маленька, і їй показаний цей вид опромінення. І так як складнощі з оперуванням, тому що це кістка тазова і дуже багато ускладнень за собою веде операція. Потім ще будуть хімії, але зараз треба розпочати протонове опромінення. Вартість цієї процедури і перебування у клініці щонайменше 70 тисяч євро. Ці гроші батькам Полінки треба зібрати протягом найближчих 2 тижнів. Для родини дівчинки це фантастична сума. І взяти такі гроші їм просто ніде. Анастасія Старовойць, Станіслав Кугорчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». Батьки Поліни просять усіх небайдужих допомогти врятувати їхню єдину доньку. Реквізити банківської картки ви зараз бачите на екранах. Їх також можна знайти на сайті Подробности.ua у розділі «Ми допомагаємо». Установки для збагачення урану у північно-корейському науково-дослідному ядерному комплексі в Йонбені не припинили працювати. Про це пише південно-корейське видання «Йонхап» з посиланням на Національну розвідувальну службу. Зруйнувати саме цей комплекс в обмін на часткове скасування американських санкцій лідер КНДР запропонував Дональдові Трампу під час їхньої останньої зустрічі у Ханої. Проте глава Білого дому на пропозицію не пристав. В американському штаті Місурі розбився легкомоторний літак. Загинув 64-річний пілот повітряного судна. Він був на облавку сам. Попередньо причиною катастрофи стало зіткнення літака з деревами. Подробиці авіатрощі з'ясовують правоохоронці. Підозрілий пакунок, підкинутий напередодні в університет шотландського Глазго, виявився саморобною вибухівкою. Поліція евакуювала кілька будівель кампусу і контрольовано підірвала бомбу. Ніхто не постраждав. Правоохоронці кажуть, посилка у Глазго, її маркування і тип вибухового пристрою схожі з трьома іншими, виявленими на вокзалі Ветерлоу і в аеропортах Гітроу та Лондон-Сіті 5 березня. За однією з версій поліції, пакунки надійшли з Ірландії. В італійському національному парку Чінкветере відвідувачам заборонили ходити у шльопанцях. Ба більше, порушникам загрожує штраф до 2300 євро. До таких заходів вдалися через скарги місцевих рятувальників. Ті кажуть, туристи гуляють гірською місцевістю у невідповідному взутті, ризикуючи здоров'ям і життям. А потім на їхній порятунок доводиться витрачати чималі гроші. Обмежувальні заходи почнуть діяти вже з квітня. У японській префектурі Акіта зустрічають суворих посланців богів – духів Намахаге. Вони щороку спускаються з гір, щоб покарати ледарів і нагородити працьовитих. Як зустрічали Намахаге цього року, розкаже Оксана Гашова. Свято зустрічі Намахаге, що проходить у місті Ога, більше нагадує карнавал, ніж релігійний ритуал. Тут і костюми з пір'ями, і чудернацькі маски, і пісні з танцями. Жителі містечка Радо вітають страшних гостей. Зустріч Намахаге – це стародавня традиція. На ній тримається культура нашого міста. Я радий, що ми змогли її зберегти. Через страшний вигляд Намахаге іноді називають демонами. Однак це неправильно. Намахаге – божественні посланці, та й взагалі істоти корисні. За повір'ями, вони забирають усе нещастя, що накопичилося за рік, навзаєм приносячи удачу та достаток. За це духів пригощають чаркою саке. Роль Намахаге зазвичай виконують молоді актори у червоних масках та плащах з соломи. Мій знайомий грає Намахаге вже протягом багатьох років. Він уже не молодий, тож не має грати. Однак каже, що не може відмовитися від цього. Це для нього надто важлива традиція. Не радіють лише діти, адже Намахаге вишукують ледарів та плаксіїв, щоб навчити їх правильної поведінки. Часто духів заздалегідь запрошують самі батьки, які й самі радо долучилися б до ритуалу. Не знаю, коли жінкам дозволять брати участь у церемонії, та як тільки це трапиться, я буду першою з усіх охочих. Зараз традиційний фестиваль зустрічі Намахаге опинився під загрозою. Молодь залишає містечко, тож грати суворих духів стає нікому. Згідно з традицією, маску надягає саме юнак. У багатьох містах цього звичаю дотримуються. Однак щороку робити це дедалі складніше. Міська молодь зараз не така зацікавлена у традиціях. Тож ми хочемо внести кардинальні зміни. Дозволити жінкам та літнім людям також виконувати ролі Намахаге. Збереженням фестивалю вже зайнялися місцева організація зі захисту традицій та ЮНЕСКО. Жителі містечка сподіваються, що скоро долучитись до ритуалу зможе кожен охочий. Тож свою культурну перлину жителям містечка вдасться зберегти. Оксана Гашова, новини, телеканал «Інтер». Завершилася головна подія карнавалу в Ріо-де-Жанейро – битва 12 шкіл самби з усієї Бразилії. Участь у танцювальних змаганнях узяли кілька тисяч бразилійців. Для цього їм надали окрему довгу вулицю з трибунами для виступів. Оцінювало учасників спеціальне журі. Перемогу здобула школа Мангейра. Своє хореографічне шоу її учасники присвятили героям бразильської історії та темношкірій правозахисниці Марії Франко, яку застрелили торік у березні. У Канаді відкрили найдовший у світі сніговий лабіринт. Його загальна площа – 2300 квадратних метрів. Будівництво споруди тривало не один тиждень. Для цього знадобилося понад 300 самоскидів снігу. Власник довго тримав розміри свого проєкту в таємниці, щоб не привертати уваги можливих конкурентів. Аж поки не дізнався, що побив рекорд попереднього чемпіона – снігової фортеці в історичному парку міста Тандербей. Ми виготовляли сніг спеціально для нашого лабіринту. На це пішло близько 3 тижнів. Коли ж його виявилося удосталь, почали спорудження. Спершу перед нами були просто снігові гори. Уявіть собі, 300 самоскидів снігу. Ми віддали за них чималі гроші, понад 10 тисяч доларів. Цього тижня в Україні святкують Масницю, Колодія, Пущення або ж Масляну, як тільки не називають. Це свято у різних куточках України. Але скрізь його відзначають із гуляннями і веселищами. Як це відбуватиметься у Києві, з'ясував Гліб Гаврилов. Проводжати зиму та зустрічати весну, їсти смаколики перед початком посту і шукати суджених. Так в Україні святкують Масляну. Не обходиться свято і без пустощів та забав. Ці свята приходять дуже колоритно, по-українськи. Завжди багато людей, всі щось куштують, багато посмішок. До минулорічного святкування Масниці у столиці долучилося чимало людей. Цього року організатори дійства сподіваються, кількість відвідувачів зросте. Основне дійство заплановане на суботу та неділю. Тоді відбудеться величезний концерт, а після – традиційні народні забави із притягуванням канату і спалюванням опудала. Минулого року ми прийняли за 2 дні 60 тисяч людей. Це дуже потужно, величезна кількість. Цього року ми очікуємо ще більше, бо багато нових фішок і буде дуже цікава програма. Якщо говорити про розважальну програму, то працюватимуть і величезна ковзанка сяюча, і льодові скульптури дуже круті, і гірки тюбінгові. І у нас нові, круті, екстремальні атракціони, яких раніше не було. До святкування долучаться і народні артисти України зі святковою програмою. Я хочу сказати більше. От як циган, я хочу сказати, щоб люди розуміли, щоб ми гордилися цими праздниками, православними цими праздниками, які несуть духовність. А доповнять атмосферу свята традиційні народні страви – млинці та вареники. У нас є блінчики різновидності, різні. Есть мясные, есть фруктовые, есть сладкие, есть разного цвета, разновидность будет зеленый со шпинатом, красный с буряком. Секретів приготування не розкривають. Секрети у кожного свої, для того вони і секрети. За народними традиціями Масляну намагалися відсвяткувати якомога веселіше, адже з наступного тижня починається піст, який триватиме до Великодня. Гліб Аврилов, Даніл Косаковський, новини телеканал Інтер. Як розвиватимуться події вже опівдні, розкаже Олександр Васильченко. Ну а в мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі.